10 ваших пісень різних часів, і причому не в хронології. Ти просто маєш фото пояснити назву пісні, що це за пісня, можливо, історія є про пісню. Якщо прям історія смішна, ми можемо навіть без часу це робити. Та подожди, ні, все, минута є, поїхали. Наш найшвидший трек. Найшвидший, зроби мені хіп-хоп. Так. Ага, далі. Наш найдовший трек, який ми писали хобі дуже багато років. Ні, не вгадав. Не вгадав? А чому? Мені здається, що хобі там і більше за цього, за все. Ну, давай ще щось, якийсь натяг. Наш найчастіше граваний кавер. Тернопіль? Ага. Так. Наша найказковіша пісня. Гупола Василь? Так. Автор. Пісня, в якої було два різних приспіви. Гранули? Так. Пісня, для якої ми їздили перед кліпом, для якої ми їздили на ринок і купляли фанеру. Дубани мене. Так. Пісня, яку ми знімали біля міського управління внутрішніх справ. Міського управління внутрішніх справ. Бля, ментярня. Якщо легше буде. Знімали кліп? А Фаот знімався в тому кліпі, я, точно? Я там був. У нього свій кабінет на Короленка. Хрещатик? Що Хрещатик? Хрещатик — це не наша пісня. І зараз Павло Миколаїв зараз тобі сказав, тут Хрещатик. Динаміки на нашому радіо.